Створення координаційної ради щодо попередження наркоманії, прийняття програми проти розповсюдження наркотичних засобів «Чисте місто» – це лише частина усіх заходів по боротьбі з розповсюдженням наркотиків, які проводитимуться у Харкові. І в міській раді, і в Міністерстві внутрішніх справ говорять, Харків братиме участь в реалізації національної програми тотальної боротьби з вуличною наркоманією. Кошти для програми вже передбачені у державному бюджеті, каже міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, залучатимуть гроші із бюджетів місцевих. Ми спробуємо зробити більше і побідити не тільки крупний наркотрафік, великий, коли ми затримуємо тонни героїну, кокаїну, марихуани, але й атакувати напряму починаючися розвідчі сети наркотиків в Харкові. Спайси, фен, солі – ці сленгові слова зрозумілі не всім, але більшість представників молоді та навіть підлітки знають – це прихована реклама наркотиків, завдяки якій наркодилери виходять на своїх клієнтів. Із охочими купити небезпечні речовини зловмисники спілкуються зазвичай у соціальних мережах. Із клієнтами не зустрічаються, розставляють так звані закладки, ховають наркотики у різних місцях. Війну із закладниками зараз ведуть не лише правоохоронці, а й активісти різних громадських організацій, в тому числі батьківські групи. Програма по боротьбі з наркоманією у Харкові запланована міністерством, буде комплексна, наголошують посадовці. Отже, передбачає участь не тільки комунальників, які зафарбовують рекламні написи, чиновників та правоохоронців, а й інших мешканців міста. Ця модель підрозуміє в тому числі дуже активну позицію самих горожан, і ми дуже розраховуємо, що всі жителі міста будуть активні і допомагати нам ліквідувати системи закладок, системи розпространення, продажі через почтові посилки, інтернет-боти і так далі. Ще з 2019 року мешканці Харкова можуть блокувати інтернет-магазини, які продають наркотики, за допомогою чат-бота в Телеграмі. Крім того, в місті також планують створити комплексну систему відеоспостереження, яка забезпечить для правоохоронців єдине вікно доступу до усіх комунальних камер. Зараз на вулицях, площах, біля шкіл і дитячих садків, на перехрестях доріг і зупинках громадського транспорту комунальними підприємствами встановлено близько 2000 відеокамер, повідомили у мерії, які поліція вже використовує для розкриття злочинів. Лариса Говина, Роман Даніщук, агентство телевидения новостей.